Зараз йому світила ще одна зустріч, неофіційна, але дуже важлива. А наступного дня в управлінні сталися події, які здивували багатьох і насамперед начальника управління внутрішніх справ генерала Панасюка. Справу дійсно взяла під контроль Служба безпеки. А разом із Карповичем у комп'ютерній тепер були ще двоє програмістів. Вони сиділи поруч і працювали в одній мережі, а тому знали все те саме, що і Карпович. Розділ 34. Невидимка. Старенька «Волга» зупинилася, проїхавши перехрестя. Задні дверцята відчинилися, і з машини вийшов худий очкарик у плащі. По трасі мчали автомобілі. Він сховав окуляри і рушив роздовбаною дорогою, яка відходила від траси праворуч і позначалася стрілкою з написом «Білоденичі». Борис ішов у напрямку села, до якого, згідно із вказівником, було 8 кілометрів. Так вимагав Щорс, який мав вийти до нього десь на цьому шляху. Обабіч дороги, що в'юнилася в низовині, простягалися поля. Серед них виднілись поодинокі купки дерев, очевидно, покинуті хутори. Напевно, в одному з таких і ховався той, з ким він збирався зустрітися. Звідти, особливо якщо вилізти на дерево, добре було видно всю дорогу і те, що на ній відбувається. На обрії манячив ліс. У разі чого можна сховатися там? Ні, це не мала бути пастка. Навіщо його тягти сюди? За 40 кілометрів від міста. Пістолет лежав у кишені плаща, і Борис торкався його рукою. Ззаду почувся звук мотора. Якась машина, повернувши з траси, наздоганяла його. Борис зійшов з дороги на стерню і обернувся. Газик. Машина почала гальмувати. Серце стислося. Невже? Без двох десятків омонівців. А може це Щорс? Його рука міцніше охопила руків'я, а палець торкнувся спускового гачка. Їх було двоє. Чоловік сільського вигляду, що сидів за кермом, гукнув. «Сідай, під'їдеш трохи». «Дякую», – відповів Борис. «Я пішки. Пройтися хочеться». «Сім кемей тимеш». «Ні, дякую», – повторив Борис. Нічого не сказавши, той клацнув дверцятами, і машина від'їхала. Довелося пройти ще за 3 кілометри, поки справа не пролунав далекий свист. Борис озирнувся і побачив постать просто серед бурячиння. Чоловік виразно махав йому рукою. Навколо нікого. Зітхнувши, Борис звернув з дороги і пішов полем. Ноги шпорталися в буряки, що стирчали з бадиллям високо над землею. Той, хто його кликав, постояв за 2 хвилини, а потім і собі пішов просто в поле. Борис ішов за ним, намагаючись наблизитися, але той тримав відстань, не даючи наздогнати себе. Це почало набридати. «Аго, довго йти будемо?» – гукнув він незнайомцю. Той лише підняв руку і йшов далі, час від часу озираючись. Дорога давно зникла, ліс був майже поруч. Нарешті незнайомець зупинився і обернувся до нього. Коли Борис опинився кроків за 50, той застережливо підняв руку. «Стій там! Стій, бо втечу!» – повторив він. Довелося зупинитися. «Що, тут і будемо говорити?» – не зрозумів Борис. «Еге! Так не піде, я не можу кричати». У горлі справді пересохло, і слова на силу вимовлялися. «Стій, не підходь!» – повторив той. «Ти озброєний, ближче не підходь!» «Слухай!» – із останніх сил прокричав Борис. «Та будь ти людиною! Ти що, не чуєш, що я чисто захрип? Та годі вже придурюватись!» Голос його зовсім зірвався, хотів крикнути ще щось і не зміг. Жестикулюючи, він пішов до незнайомця. Той смикнувся був, але врешті-решт застиг на місці. У нього було справді перелякане обличчя. Очі зиркали зацьковано, не знаючи, чого очікувати від нового знайомого. «То це ти, Толя Щорс? Якщо тобі так подобається?»
«Борис», – він простягнув руку. «Гарне місце для розмови, нічого не скажеш». «Нормальне», – знизав плечима Толя. «З горбка все видно». «Добре тебе настрахали», – Борис нарвав бадилля і кинув під сідниці. Те ж саме повагавши, зробив іщорс. Діставши з кишені банку пива, Борис простягнув йому. «Ні», – відмовився щорс, – «не люблю пива». «Як знаєш, а я взяв. Думаю собі, якщо це пастка, хоч на прощання пивка вип'ю. Востаннє, так би мовити». Вони зустрілися поглядами. «Ну, розповідай», – запропонував Борис. «А ти правда не вбивав тітки Віри?» «Я взагалі не розумію, про що мова. Ніякої тітки я не вбивав. Коли це сталося?» «3 дні тому. Казали, що це ти». «Хто казав?» «По телевізору. Вчора, позавчора». «Падлюки», – пробурмотів Борис. «Тупа сволота, мать їх. Давай про справу. Часу мало. Я хочу знати, через що ця бійня, що відбувається». «Гаразд», – зітхнув щорс. «А дискети з тобою? Зі мною». Відповідь очевидячки підвищила йому настрій. «Гаразд. Якось мій дорогий родич, нині покійний. Хоча який він там родич? 7-ма вода на киселі. Так от, учинив мені справжній шантаж. Ну і словом, я був у нього на гачку в повному розумінні цього слова». «Знаю», – сказав Борис, – «машину мити примушував щодня». «Машину?» – здивувався Толя. «Та я вже забув про машину. Це давні дитячі справи. Хоча, можливо, якби пам'ятав, то цього б не трапилося. Це вже інше. Я політех закінчував і мав би за логікою йти до війська. А моя дорога маман несподівано приїхала, згадала, так би мовити, про синочка і вирішила мене відмазати від армії. Хоча я й сам був не проти. Я ж нормальна людина, програміст, між іншим, класний. А тут іди на 1,5 року, чобітьми товчи та опановуй ази дідівщини». Словом, оформила вона моє опікунство над тіткою Вірою. Заплатила там, кому належить. А він, сволота, раніше в соцзабезі робив, начальником якогось відділу. На пенсіонерах зуби з'їв. Розкрутив цю справу. У тітки Віри рідні діти є, просто не живуть із нею. Яке тут опікунство? Словом, маман поїхала, а він... «Не хочу про це. Розумієш, людина, яка отримує задоволення, підчепивши когось на гачок. Хобі, так би мовити. Загримів я в таку кабалу на 2,5 роки». «Чому на 2,5?» – не зрозумів Борис. «Коли виповнюється 25, уже не призивають. Вікова межа. А тут у будь-який момент можуть хапнути. Ще й, якщо постаратися, з відповідними силами». «Одного разу примусив мене йти по гроші. А ні, відразу донос у військкомат та до прокуратури. Я пішов. Прийшов мужик, мовчки дав мені 3000 зелених. Уявляєш? Розвернувся і пішов. Ось як треба вміти. А далі знову те саме, розумієш? Воно наче засмоктувало оце. Я розумів, що стукне мені 25, він знову знайде, на чому мене впіймати». «Це зрозуміло», – без особливого інтересу промовив Борис. «А що з дискетами?» «Дійдемо до дискет», – похмуро відповів той. «Я вже казав тобі, що класний комп'ютерник. Ще зі школи відчув у собі хист.
У інституті мене експлуатували по повній на всіх кафедрах. Я їм такі речі робив, що спеці з освітою роти роз'являли. Та й у вільний час практично нічим іншим не займався. Освоїв найкрутіші комп'ютерні іграшки. Потім сам почав вигадувати, потім, словом, весь час хотілося цікавішого та складнішого. Так і з'явилася ідея погратися у хакера. А чому ні? Не святі, як то кажуть. До того ж, на той час я вже був знову на гачку в Ромазана. І, словом, якби вдалося звідкись поцупити кругленьку суму, то я б відкупився. Або що? Або найняв би якого кілера, щоб задушив цю сволоту. Знаєш, я все думав, чого його машина не переїде? Так, просто. Або якийсь інсульт. Ну, поглянь, серед повного здоров'я людей трафляє. А цей на перший поверх ледве вилазив. І ніяка біда не брала. Щорс дістав сигарету і запалив. Коли я почав, з'явився справжній інтерес. Справжній. Усі банківські системи захищені відповідним чином. Кілька місяців я марно пробував зламати цей захист. Куди тільки не пхався, як справжній хакер. Навіть у швейцарські банки. Так, швидше, для екзотики. Марна справа. Борис відсунув порожню банку і слухав з помітним зацікавленням. Тоді я вирішив спробувати щось принципово нове. Піти якимось іншим шляхом. Сам не знаю, як мені це спало на думку. Я вирішив спекатися цього павука, подарувати йому замість себе більш гідний об'єкт для шантажу. Це було геніально. Я зробив усе за якийсь тиждень. Мене тоді наче відвідало якесь божевільне натхнення. Розробив. Ти взагалі як, шариш в комп'ютерній часті? Ну, невесело посміхнувся Борис. Я також хакер. Той глянув недовірливо. Це в мене таке прізвисько. У злочинному світі, так би мовити. Але певна рація в тому є. Уявлення маю. Ясно, сказав Щорс. Так от, я створив комп'ютерний вірус. Як створив? Не зрозумів Борис. Створив. Бачу, твоє уявлення не надто. Що таке вірус? Це комп'ютерна програма, якась хибна, паразитична програма, що заважає нормальній роботі. Так от, я створив такий вірус. Вірус-невидимку, оснащений системами захисту проти найсучасніших антивірусних програм. Вони його просто не бачать. Вірус, введений у систему, робить там свою роботу. А жодною з діагностичних програм не визначається. Сам вірус також цікавий. Взагалі, як працює хакер, ти знаєш. Ну, загалом, сказав Борис, сидить десь у Москві чи там у Нижньому Новгороді, зламує через інтернет захист комп'ютерної системи банку в якомусь Ріо-де-Жанейро і за допомогою того ж комп'ютера переказує гроші з рахунку якогось там мільярдера на власний рахунок у своєму місті. Потім іде до банку і отримує готівку. Так і я. Спочатку пробував, але не зумів. Тоді я створив цей вірус. Уяви, на якийсь рахунок у банку надходять гроші. Солідні гроші. Один банк, як належить, відсилає, інший приймає. Все робиться через комп'ютерну мережу. І вони числяться там. Принаймні, всі так думають. Потім, коли їх потрібно звідти забрати, відкривають рахунок, а комп'ютер видає – нічого нема. Нуль. Починаються пошуки. Ніхто нікуди не переказував, ніхто не брав. А на рахунку все одно нуль. Починають усі операції відслідковувати. В солідних банках дані про трансферти фіксуються постійно. Тобто стан справ на якийсь певний момент. Що коли раптом уся система накриється? На той випадок є остання база даних, по ній усе поновлюють. Словом, усе перевіряють, усе сходиться, гроші мають бути. А там нуль. Починають шукати неполадки, віруси в тому числі. А програми видають
вірусів немає. Все. Були гроші і загули. «Да», – пробурмотів Борис. «Уяви собі», – вів далі Щорс, – «що це солідна сума. Який починається гвалт? Ось тут і шантажнути їх. Мовляв, знаю код, щоб розблокувати оцей гармидер. Тоді грошики ваші на рахунку з'являться». «Да», – повторив Борис, – «у тебе був гідний учитель». «Що гідний, то гідний», – погодився Толя. «Так ось, як я мислив? Вліпити таку штуку в швейцарський банк. Навряд чи моєму родичеві буде зручно його шантажувати. Ну, сам розумієш, і спеці там, очевидно, кращі. Більш імовірно, що швидко виловлять мого невидимку. Адже проти кожної програми може бути створено антипрограму. Просто проти цієї ще в світі немає. От і вирішив я почати з одного з наших рідних банків. Навмання взяв «Укрвентабанк». «А як же ти заліз туди?» – не зрозумів Борис. «Ти ж кажеш, системи захисту». «Все вірно», – сказав Щорс. «Залізти з вірусом чи без нього дійсно неможливо. Тому вони мали мого невидимку самі впустити. Існує такий метод – троянський кінь. Старий хакерський метод. Ти пропонуєш через інтернет щось таке, що може когось зацікавити. Той, хто зацікавився, відкриває цей файл і працює з ним. А файлик, заражений вірусом, відразу залазить у твій комп'ютер. Звичайно, у солідних системах і проти цього є захист. Але ж мій невидимка невидимий. І ось беру я кілька CD. Кілька чого? Лазерних дисків з крутою порнухою. І ліплю таке, словом, мрія збоченців. Думаю собі, невже в усій їхній конторі не знайдеться клерка, охочого під час обідньої перерви переглянути пару порносторінок на десерт? Принаймні, статистика свідчить, що вони є скрізь. Ось сідає такий клієнт у вільні 20 хвилин, коли ніхто не бачить, за комп'ютер і відкриває порносторінку інтернету. І ось на цій порносторінці, що, мовляв, новенького з'явилося? А там, уяви, салон мадам Ольги пропонує кардинально новий вид послуг. Ви безнадійно хочете якусь конкретну жінку, але вона не хоче вас, то заволодійте нею у віртуальному світі. Будь-яка жінка стане вашою секс-рабинею і робитиме з екрана вашого комп'ютера для вас будь-що. Лише введіть у комп'ютер. Уявляю собі, що робиться зараз в Україні. Та що в країні? У світі. Половина мужиків розглядають оголених жінок від Маші Распутіної до дружини сусіда. Усі решта лише розчаровано облизуються, заспокоїв Щорс. Я тобі не безпредельщик якийсь. Так от, невидимка мій, попри це, ще й лоцман. Через нього я можу в їхній системі дещо відслідковувати, аналізувати. Він може заходити в їхні програми, не викликаючи ніяких змін, поки я не скомандую. Коротше кажучи, я отримав можливість необмеженого доступу до всього в їхній мережі. І те, що мені відразу кинулося в очі – надходження грошей з одного каналу, так би мовити, на різні рахунки, багато з яких відкривалося вперше. Гроші надходили порівняно невеликими сумами, а загалом на той момент набралося близько 40 мільйонів в умовних одиницях. Грошва йшла з Києва. Я зрозумів, що це якась тіньова фінансова оборудка.
Потім за кілька днів усі ці бабки було переведено до Бельгії у один із брюссельських банків, у той самий «Трансєвроінвест», також на різні рахунки. А невидимка мій поплив потихеньку за ними. І вже там їх відразу скинули на один рахунок. Я слідкував за ними довго, подібне повторювалося. Тоді мені стало все зрозуміло. Це було щось на манір того, як, ну словом, затримують постійно тепер зарплатню, практично всім, по кілька місяців. Що кажуть на роботі? Немає фінансування, немає надходження з Києва і таке всяке. Потім, нарешті, після всіх страйків, звернень профспілок і так далі, несподівано гроші. Будуть гроші, уже надходять. А за пару тижнів дійсно починають зарплатню видавати то там, то там. Нарешті всім за місяць віддали. Чекаємо наступної виплати. І знову з затримкою на 2-3 місяці. А грошики, виявляється, вже побували у Брюсселі, а може й далі, обернулися кілька разів, і ті, хто будує нашу незалежність, поклали відсотки до кишень. Тепер можна і зарплатню видавати, а то нарід уже зачекався. «Да, нормально», – погодився Борис. «Отож, щойно я це зрозумів, невидимка мій активізувався і осідлав, образно кажучи, цей поважний процес на рівні Брюссельського банку. Все. Рахунки їхні зависли. Уявляєш, який гвалт почався? Майже 80 мільйонів зелених, позичених ненадовго з бюджету країни, є, але це те саме, що їх немає. Уявляєш, як оті наші щурі державні у штани понакладали?» Щур замовк, припалюючи нову сигарету. «І що далі?» «А далі я переконався за місяць, що вони не годні самі дати цьому раду, і посвятив у це Ромазана. Він спочатку не вірив. Я мусив показати йому все, наочно продемонструвати. Гроші з рахунку, який контролював вірус, було розбито на 10 частин. Кожна мною кодувалася. Це було закладено у невидимці. Повідомлення для тих, хто шукав гроші, також містила його програма. Суть повідомлення зводилася до того, що ми, мовляв, на ваші гроші наклали лапу і будемо висувати вимоги. А щоб довести їм аргументовність наших заяв, довелося віддати частину. Код, який був на одній із дискет, ми ввели туди, і кілька мільйонів вони відразу ж отримали. Гроші просто з'явилися на рахунку, де й мали бути. Тепер, сказали ми, будуть вимоги. Взагалі, переконати Ромазана виявилося важко. Він знав, який я мастак у цій справі, і підозрював, що дурю його навмисне якоюсь комп'ютерною грою. Те, що його колишня фірма вже кілька місяців не отримувала зарплатні, було для нього відносним доказом. А от після введення першої дискети, він, до речі, робив це сам, під моїм керівництвом. Уявляєш? За пару днів почалися якісь скупі виплати, аби частково залагодити ситуацію та заспокоїти людей. Другу дискету ввів, щоб продемонструвати їм наші аргументи ще раз. Але щойно вони побачили на рахунку цифри, невидимка знову запустився, і гроші зникли. Це я так зробив, щоб подражнити їх. «То це і є мої дискети? Вони». «А чому тоді їх 8? Де ще одна?» Її втратив цей старий пердун. Хотів спробувати ще раз те саме. Але реакція не та. Словом, ми забарилися, і там у Брюсселі встигли гроші хапнути. Відразу капнуло і в нас. «Да», – розпачливо пробурмотів Борис. «Ну, а тебе сумління не мучило? Просто цікаво, га? Це ж купа народу не мала за що шматка хліба купити». «Однаково їх місяцями затримують», – виправдався Щорс. «На місяць більше, на місяць менше. До того ж, мене так життя скрутило на той момент, що я взагалі забув про таке поняття, як совість. А ти?» – він затнувся. «Що я?» – не зрозумів Борис.
«А ти, виходить, совісний кілер?» «Ну, я принаймні цього поняття не втратив. І свої особисті проблеми завжди намагався вирішувати так, щоб якнайменше страждали інші». Щорс мовчав. «Гаразд, це я так. Твоє сумління – твоя особиста справа. Давай далі». «А що далі?» Толя припалив нову сигарету, очевидно відходячи від думок про сумління. Нарешті він повірив. «Тоді я сказав, що дам йому коди взамін на повне відпущення. Він погодився, але тепер уже я не вірив йому. Цей пацюк міг знову почати діставати мене за першої нагоди. Тим паче ми разом тепер були зав'язані в таких справах. Я поставив умову – закордонний паспорт та квиток до Штатів. Спочатку він покрутив пальцем біля скроні і сказав, що за мною штрафбат плаче, а потім… Розумієш, є схиблені, які марки збирають, є рибу ловлять. Такий ідіот може за якусь круту марку півжиття віддати. Розумієш? Очевидно, ця розвага була єдиною і найбільшою в його житті, якого з огляду на вік та болячки залишалося все менше. Очевидно, те, що я давав йому, мало вінчати його мистецтво свого роду. Тримати на гачку стільки людей, установ. «Розумію», – сказав Борис. «Добре розумію». «А про які суми йшлося? Він мав у своєму розпорядженні гроші, щоб організувати мені це». Він погодився. Щоправда, існував ще один незручний момент. Обидва ми, звісно, не довіряли один одному і боялися підступу з боку іншого. Тому, коли документи були готові, домовилися так. «Зустрічаємося в аеропорту перед літаком і обмінюємося. Я йому повний доступ до невидимки з кодами інактивації, він мені паспорт та квиток». Толя розпачливо похитав головою, очевидно, ще раз переживаючи все це. Борис мовчки чекав. «І я вже серйозно починав вірити, що скоро забуду це, як страшний сон. Дійсно, вже бачив себе у Чикаго. А він не прийшов. Коли до літака залишилося 15 хвилин, я запанікував. Подзвонив йому додому, але його не було. Я смикався в усі боки, але... Що я міг зробити? А невдовзі літак здійнявся у повітря, з порожнім місцем, де мав сидіти я. Почекавши ще півгодини, я поїхав до нього. Двері зачинені, нікого. Я дзвонив, стукав, як навіжений, а потім зрозумів, що ця паскуда знову вкотре вже мене кинула, і, можливо, мене вже шукають. «Якого, ти кажеш, числа це було?» – запитав Борис. 12 липня. О 16:20 я мав вилітати. І дзвонив ти тричі підряд подовгу. Так, Щорс підвів здивовані очі. Ти що, був там? Був, відповів Борис. І родич твій також був. Тільки на той момент він уже не міг тобі нічим допомогти. Тому я не прийшов до літака. О, Боже! Це злетіло з його вуст із розпачем та приреченістю. «То це ти? О, Боже! Ти мене поховав! Ні, я сам себе поховав!» Щорс упав обличчям у бурячіння і почав був товкти по землі кулаком. Але потім плечі його кілька разів здригнулися, і він затих. Борис мовчки сидів поруч, не чіпаючи його. А коли той підвівся, Борис побачив зовсім згаслий погляд. Тремтячими пальцями, припаливши сигарету, він затягся глибоко і відчайдушно.
Очевидно, частково це допомогло, бо відразу після цього Борис почув. Я сам винен. Якби не моя істерика в аеропорту. Якби я не був психом. Ти розумієш? Коли його не стало, для мене автоматично все закінчилося. Увесь цей шантаж. Нахріна мені було Чикаго? Я тут міг жити спокійно. О, Боже! Мені потрібно було просто сісти і зачекати. Кілька днів. Я б дізнався, що його немає. Потім усе трохи вляглося би. Я навіть міг, нічим не ризикуючи, віддати їм той сраний код або знищити невидимку і все. Розумієш? Я міг далі жити спокійно. Але я сам, коли психував у аеропорту, я ж думав, що старий мене підставив. Доганяєш? І вирішив, ти так? То на тобі у відповідь. Щорс перевів подих. Годину, як дурний, я товк у його двері, потім кілька днів телефонував, а потім пішов і скинув їм, тобто брюссельському банку, на електронну скриньку повідомлення. Мовляв, ваші рахунки загарбав такий-то і такий-то. У нього коди для розблокування і так далі, адресу вказав. Розумієш, що я зробив? Сам собі могилу викопав. Вони почали шукати мерця, потім його дискети. Тепер вони не заспокояться, адже знають, у якому напрямку шукати. Отже, хлопці Монгола шукали в Наталки код для твого невидимки. Сам до себе промовив Борис. Якого Монгола? Щорс підвів очі. Кримінальний авторитет такий, пояснив Борис. Очевидно, його залучили ті твої позичальники грошей для силових дій. Вони зараз риють сюди, де можливо. І тітку Віру вони? Гадаю так. Кому ж ще? Отже, вони і зараз мене шукають. Тітку, напевно, добряче порозпитували, перш ніж убити. Він затулив обличчя руками. Толю, сказав Борис, я так розумію, найкращий вихід зараз – вилучити вірус із їхньої системи. Якщо вони отримують доступ до рахунків, одразу заспокояться. Чи не так? З одного боку так, погодився Щорс, а з іншого, вони, напевно, підозрюють, що мені відомий механізм їхніх незаконних оборудок. Там також недурні програмісти сидять. Знаєш, яка там служба безпеки? Як я після цього житиму? Уявляєш, я фактично є свідком того, як дехто з чиновників поцупив купу грошей, мільйони. Та зараз за пару сотень на шматки ріжуть. А тут кілька годин мені забракло, щоб заспокоїтися. І тоді я б не накоїв таких дурниць. О, Господи! Перестань, обірвав його Борис. А чому ти раніше не скористався цим шляхом? Ти ж мав коди. Взагалі, я так розумію. Якщо обмін між вами в аеропорту не відбувся, дискети мали б бути в тебе. Чому ж вони були в Ромазана? Є один нюанс, пояснив Щорс. Після того, як ми домовилися, я мусив дати йому якісь гарантії, що не скористаюся цим сам. Старий категорично наполягав на цьому. А вхід наш до мережі банку здійснювався лише через невидимку. Я називав свій логін, на який він відзивався. Тоді я вводив пароль і потрапляв до своєї програми. І вже тоді, при потребі, можна було ввести відповідний код, після чого невидимка звільняв частину банківського рахунку. Входити і виходити можна було скільки завгодно, адже вірус не визначався їхньою системою. Старий, якому довелося засвоїти комп'ютерні ази, натренувався проникати туди і, в принципі, міг це робити самостійно. Так от, йому заманулося змінити пароль. Причому зловив мене досить майстерно. Ми сиділи за комп'ютером, відпрацьовували його навички. Коли він раптом запитав, чи може бути пароль якимось іншим. Без задньої думки я вивів на екран механізм його зміни. І коли там висвітилося «Введіть новий пароль», він заявив, що зробить це сам, що, мовляв, це потрібно, аби я його не обдурив. Куди мені було подітися? Якби знати заздалегідь, я б вигадав якісь елементарні хитрощі і залишився при всіх козирях. А так, словом, довелося відвернутися,
поки він тиснув на клавіші. Після цього невидимка вже не визнавав мене за свого. Щоправда, і я відвоював деякі власні права, змінивши логін. Тепер жоден з нас окремо не мав влади над вірусом, оскільки він не знав логіна, я пароля. При зустрічі в аеропорту я мав сказати йому логін. Самі ж дискети були в нього. «Цікаво», – промовив Борис. «І що, ти ніяк не міг потрапити туди заново?» «А як?» – здивувався Щорс. «Комп'ютерний вірус позбавлений синівських почуттів. Дарма, що я його створив. Звісно, якби я попрацював з ним добряче, щось би вдіяв. Але я ж кажу, там також не тупаки. Вони швидко нас вистежили і почали блокувати всю систему, щойно я заходив у свою програму. Зайти у вірус, знаючи логін та пароль – це секунди, а зламувати його – години, а може дні. А ще вони почали мене відслідковувати в інтернеті. Довелося плутати сліди, а це – зайвий клопіт. До того ж, старий маразматик наполіг, щоб коди були такими громісткими, аби ніхто не підібрав. Коди являли собою, ну, ти, напевно, бачив. «Читав», – підтвердив Борис. «Охота було стільки набирати?» «А хто набирав?» – здивувався Щорс. «Витяг з інтернету перше, що трапилося під руку. На кожну дискету по шматку тексту. Ось і все». «І опечатки теж із інтернету?» «Які опечатки?» – здивувався Толя. «На кожній дискеті акурат одна опечатка. Пропущено літеру». «От бісова душа!» – вилився Щорс. «Очевидно, це і є новий пароль». «Схоже на те». «Так що пароль «Данісімо»?» «Дарую». «Данісімо? З одним «С»?» «Вісім букв». «А чому саме в такій послідовності?» «Я гадав, така комбінація дає найбільш упорядковане звучання. А потім саме в такому порядку лежали дискети». «Дійсно», – погодився Щорс. «Старий був не зовсім тупак. Що ж тепер робити? Просто віддати коди – не вихід». «Тоді пропоную інший варіант. Оприлюднити все це. Ти ж можеш ніби, ну, скопіювати всі ці механізми, рахунки, не знаю, як правильно висловитися, собі у комп'ютер, а потім направити в газети, наприклад, у міліцію. Ну, куди завгодно, у податкову поліцію, фінвідділ, президенту нарешті, щоб неможливо було зам'яти справу. А потім дати їм усім код, і хай припиняють це божевілля. У них так задниці змокнуть, що їм буде вже не до тебе. Ага?» «У принципі, це можливо, але...» Щорс задумався. «Це не гарантує безпеки. Мені і далі доведеться переховуватися. До того ж, я зараз у такому місці сиджу, що навіть комп'ютера людського не маю. Це треба працювати звідкись. Потрібен гарний комп'ютер з виходом у інтернет». «Стоп!» – не зрозумів Борис. «Як це не маєш? А як же ти тоді вийшов на мене? Ти повинен був працювати в інтернеті, щоб побачити оголошення». Очі Толі забігали, він зітхнув. «Я тут сиджу, як бабаку в норі. Носа боюся вистромити. Ну, не можу я розповісти, де ховаюся. Це моє життя, розумієш? А комп'ютер? На цьому мотлоху я боюся взагалі кудись потикатися. Вичислити можуть, як два пальці». «А через мобільний?» – запитав Борис. «Я ж так працював, коли тебе знайшов, хоч і боявся, що мене можуть вичислити». «Можна через мобільний, але ти не потягнеш, а сам я нікуди не піду», – заперечив Щорс. «І де ховаюся, нікому не скажу. Я взагалі перетворився на неврастеніка». Розмова точилася довго, день почав хилитися до вечора, і Борис відчув кволість та тремтіння в руках. І все-таки йому вдалося багато в чому переконати свого нового знайомого. Очі Толі перестали безпорадно бігати, і він дедалі більше думав, намагаючись знайти вихід із ситуації. Сонце ладналося сховатися за обрій. «Чорт забирай», – заговорив по паузі Щорс. «Моторошно стає, як уявлю. Знаєш, колись ще зовсім дитиною я ловив метеликів. Мені батько сачок такий подарував. Довго ловив,
А потім метеликів набридло і схотілося чогось цікавішого. А на траву сів здоровезний жовтий шершень. Бачив колись? Завбільшки, як три оси. Я візьми та накрий його сачком, мовляв, і тебе страшного зловив. А він гуде під сачком, і я вже не знаю, що далі робити. Думаю, підійму сачок, щоб його витрусити. А він візьме і вкусить мене. І покинути сачок новий шкода. Сиджу і плачу. Так, згадалося чогось. От як зараз. Відпустив би їх, нехай би далі свої справи крутили. Навіщо зачіпав? Це вже не шершень. Ці не пробачать. Досить лірики, похмуро промовив Борис. Я за день або два вшиваюся. Хочеш щось робити? Потрібна допомога, кажи. А ні, бувай здоровий, ховайся далі. Тепер уже разом із дискетами. Ну? Треба щось робити, важко зітхнув Щорс. Тільки от як? Так, як і раніше. Заходь у свого невидимку. Коди тепер маєш? Визнай за свого. А далі тобі вирішувати, оприлюднювати цю справу чи подарувати їм. Я б не подарував. Однаково ти залишаєшся свідком. Знайдуть, сам розумієш. «Розумію», – погодився той. «Слухай, а тобі який інтерес у цьому? Для чого ти збираєшся вставлятися?» «Довго пояснювати», – відмахнувся Борис. «Тобі зі своїх би проблем вилізти. Навіщо чужі? А в мене інтересу, твоя правда, лишилося в цій справі небагато». «Гаразд», – погодився Щорс, намагаючись зосередитися. «Добре». Однаково нічого не лишається. Зараза, закурив би. Він підняв із землі свіжий недопалок, один з небагатьох, на якому ще залишався якийсь сантиметр, і спромігся зробити дві затяжки. Можливо, саме від цього у ньому з'явилася рішучість. «Значить так», – сказав він, – «я довго думав над цим, не тільки сьогодні. Щойно я спробую лише увійти до своєї програми, вони почнуть мене серйозно товкти, а водночас і відстежувати в інтернеті. Чим це скінчиться, важко сказати. Вони там стільки часу також склавши руки не сидять. Може, вже і винайшли щось більш радикальне. Щоб змагатися з ними, потрібна потужна машина, а в мене саме не потріб». Подумавши, він додав: «Я в одній організації переховуюся. Так, одна добра душа там працює. Вночі нікого немає, тоді я виходжу зі схованки, відчиняю бухгалтерію і блукаю в інтернеті. А вдень сплю у підвалі. Так ось, щоб ми могли щось вдіяти, працюватимемо вдвох. Ти зі своєї машини, а я з бухгалтерії. Саме ти робитимеш основну справу. Я, маючи логін та пароль до невидимки, спробую увійти туди зі своєї машини. Вони відразу на мене накинуться, і тоді я з ними трішки пограюся. Звісно, з таким мотлухом, як на маслозаводі». Він затнувся, розуміючи, що назвав місце свого перебування. «Годі вже тобі здригатися», – заспокоїв його Борис. «Давай далі про мотлух». «Важко буде», – зітхнув Толик. «Гадаю, вони швидко притиснуть мене, але ти за той час увійдеш у програму і активізуєш її. Розумієш, для цього потрібна потужна машина. Зі своїми я не впораюся. А я зможу?» «А там немає що могти», – заспокоїв Щорс. «Я завантажу твій комп'ютер відповідними програмами. Сьогодні або завтра. Твою і одну з своїх машин ми об'єднаємо в мережу, ізольовану від усіх. Тобі потім лишиться тільки на кнопки тиснути. До речі, яка в тебе машина?» «Третій Пентіум. Більш, ніж достатньо». «Так вони і на мене вийдуть?» «На тебе не вийдуть», – упевнено сказав Толя. «Твій комп'ютер працюватиме в інтернеті лише кілька хвилин. Та й то через мобільний. А я працюватиму з бухгалтерії на двох машинах. Одна шукатиме невидимку у Брюсселі, а друга триматиме зв'язок із тобою. Обидві ж мої машини між собою будуть роз'єднані. Отже, нашого з тобою зв'язку звідти також ніяк не простежать». «Виходить, я дійсно наче справжній хакер. Зроблю їх», –
– уточнив Борис. «Виходить», – розвів руками Щорс. «Як казала одна розумна людина, у світі нема і не може бути способів надійно захистити себе від зламу. Адже завжди знайдуться люди, здатні подолати найдосконаліший захист». «І хто ж це сказав?» «Кевін Мітнік, хакер-легенда, останній лицар віртуальних нетрів».За телефон забув заплатити. Почали розшифровувати рахунки, і так вийшли на рід його занять. Усі великі хакери горіли на подібних дурницях. «Гаразд, Бог із ним, з Мітніком», – зітхнув Щорс. «Маслозавод доведеться залишити, а шкода, там хоч з голоду не помреш. А мені однаково, ще хоча б за 2 місяці доведеться ховатися». «Гаразд», – він скуйовдив волосся і рішуче промовив. «Завтра виходимо на зв'язок. Чекай, а у тебе є телефон, крім мобільного?» «Є взагалі-то, але я не хотів би ним користуватися. Це не мій телефон. Я також переховуюся в одного друга і можу таким чином його підставити». «Гаразд», – погодився Толик. «Тоді купиш ще один мобільний і матимеш таким чином ще один номер. По ньому твій комп'ютер працюватиме з моїм і тільки. Не дай Боже тобі пхнутися через нього до інтернету. Тоді мені кінець. Тебе так чи інакше запеленгують одразу. А отже, зможуть прослідкувати інші дзвінки з цього номера, а в тому числі і наш віддалений доступ. Тоді привалять просто до мене в бухгалтерію». «Не бійся, не тупий», – заспокоїв його Борис. «В інтернеті ти працюватимеш через старий телефон, а я взагалі іншою машиною, так що нашого з тобою зв'язку ніхто не простежить. Ти розумієш, про що я?» «Так», – відповів Борис. «Отож, зв'язок встановимо завтра ввечері, а саму справу прокрутимо післязавтра. Якраз неділя, на маслозаводі нікого, тільки зміна в цеху працює, а бухгалтерію зачинено. Якщо почати о 4-й ранку, до 9-ї купа часу. Гарантія, що ніхто не прийде». «Значить, вдаримо з двох боків», – по-своєму зрозумів Борис. «Ти відволікатимеш, а я…» «Можна і так сказати», – погодився Щорс. «А знаєш, на мене ще й менти полюють», – згадав Борис. «Я ж у них хакер. Якщо ти бачив передачі, повідомляли, що я біля комп'ютерної справи кручуся. Можуть, і з їхнього боку бути несподіванки», – мене попереджала одна компетентна людина. «Можуть», – погодився Толик. «У розвинутих країнах при поліційних структурах є відділи боротьби з інтелектуальними злочинами. А в нас поки що тут нейтральна зона. Але якщо ти місто на вуха поставив, то можуть докладати зусиль і в цьому напрямку. Хоча не думаю, що в їхньому розпорядженні є відповідні специ. За будь-яких обставин нам потрібно більше боятися тих». Щорс помилявся. Як і багато інтелектуалів, наділених комп'ютерним мисленням, він звик бачити основну проблему, основну складність там, нерідко нехтуючи очевидним у цьому невіртуальному житті. Але Борис, обтяжений у цей час багатьма своїми, зовсім іншого порядку проблемами, також не помітив цього очевидного. І саме тому обидва, розрахувавши до дрібниць багато складних речей, невблаганно просувалися до того моменту, коли відкриється нагода зробити елементарну і водночас фатальну помилку. Розділ 35. Операція. Наталія впродовж цілого дня була неговірка та знервована.
Для нього, звісно, було б найкращим варіантом, щоб її зараз взагалі не було поруч. І все можливе для цього він давно зробив. Але вона не хотіла сідати в таксі, не хотіла їхати до іншого міста, а звідти – поїздом на Харків. Вона навіть не збиралася змінювати зачіску, не бажала їй квит. Що ж гарантував повну безпеку? До того ж, він не знав їхнього з Наталкою місця перебування. Тому навіть взятий тими чи іншими під час роботи не зміг би його виказати. Комп'ютер, із якого Щорс збирався ламати банк, не мав зв'язку з телефонною точкою їхньої квартири. Тому вирахувати адресу таким шляхом було неможливо. Повертаючись після зустрічі зі Щорсом, Борис ризикнув ще раз і, зайшовши до якогось магазину, купив інший телефон та стартовий пакет. Через нього вони і здійснили віддалений доступ між їхніми комп'ютерами. І нарешті, сама операція, коли комп'ютер Бориса повинен був працювати в інтернеті, мала тривати лише кілька хвилин. А за такий короткий термін вирахувати місце знаходження мобільного телефона у мільйонному місті нереально. Наталка давно спала. Борис зварив кави і глянув на годинник. До початку операції залишалося менше години. Ще трохи. Він чомусь мимоволі затримався перед дзеркалом у коридорі. Очі позападали, і навколо них утворилися темні кола. Він давно не дивився на себе і зараз дивувався, що так схуд останнім часом. Навіть не схуд, змарнів. Ще більше проступили вилиці, але очі світилися. Останніх півтори доби Борис відчував те, до чого йшов уже давно і свідомо, не надто сподіваючись, щоправда, на досягнення бажаного ефекту. Він відчув задоволення від здійсненого. Навіть не так, не від здійсненого. Йому таки вдасться гідно завершити свої зусилля, що потім, як казав забутий уже недавній класик, не була обідна і больна за безцільно прожитої годи. Чи як там? Щось таке. Але це вже лірика. Зовсім не потрібна, коли мусиш спромогтися на ще один відчайдушний крок, зробити останнє зусилля. Він зазирнув наостанок до спальні, де скрутилася калачиком на ліжку Наталка. Вона заснула, не роздягаючись, лише натягла на себе простирадло. І сон її ззовні виглядав безтурботним. Вона була в цій історії непотрібною, зайвою ланкою. Ні, не так. Тим, що з одного боку підсолодило її, а з іншого залишило? Ні, ще залишить гіркоту назавжди. Тихо зачинивши двері, він сів за комп'ютер. На моніторі його продовжувало висвічуватися. Система не готова до входу робочий файл невидимки. Це означало, що там, у Білоденичах, його несподіваний напарник зараз вів нерівну боротьбу з супротивниками у нетрях комп'ютерних мереж, торуючи шлях до нього – шлях до вірного удару. У обласному управлінні внутрішніх справ цієї пізньої, а швидше вже ранньої години, вирувало життя, точилася робота, докладалися неабиякі зусилля. Точніше, це відбувалося лише на одному з поверхів, на п'ятому. Двері були весь час прочинені. До комп'ютерної входили та виходили нові люди, несучи повідомлення, документуючи на папері те, що відбувалося зараз в іншому світі. А там працювали лише обрані. Карпович помітно пожвавився і навіть повеселішав. У нього вже не було того зацькованого погляду, що скакав, не знаючи, куди подітися. Ні, він і зараз не виглядав героєм. Але в нього знову з'явився інтерес. Птеродактиль повернув собі здатність виконувати звичну роботу. Навіть був захоплений нею. Відтепер справу паралельно курувало ще одне відомство – СБУ. Це сталося після нічного неофіційного дзвінка Кобище до людини з
У комп'ютерній він був просто спостерігачем. СБУшники, щоправда, також не надто втручалися у процес, віддаючи цю прерогативу майорові, який вів справу з першого дня. Поруч із Карповичем працювало ще двоє програмістів, обидва з СБУ. Очевидно, це і було причиною піднесення настрою птеродактиля, адже він автоматично переставав бути основним, єдиним компетентним комп'ютерним свідком того, що відбувалося. Головним у цій справі було призначено новоприбулого Ігоря, головного програміста цього шановного відомства. Проте відчувалося, що він у вирішенні питань автоматично віддає пріоритет Карповичу, очевидно, відчуваючи його перевагу, і це за умови, що навіть не підозрює, що новоявлений хакер, який сидить поруч, кілька днів тому зламав усю його систему і гуляв там, де хотів. Що б він сказав, якби дізнався про це? Усіх викликали 2 години тому, коли хакер знову виявив себе, намагаючись увійти в комп'ютерну мережу банку «Трансєвроінвест». Упродовж 2 годин його намагалися відстежити. Марнісінько. Провайдери й гадки не мали, що за їхньою допомогою вже кілька місяців намагаються зламати один із найвідоміших у світі банків. Та бельгійські інженери із захисту інформації також не спали і невтомно ставили перепони на його шляху. Уся система відразу припиняла працювати, і невтомний трудівник, побившись кілька хвилин головою об стіну, припиняв спроби. Ще кілька хвилин система розблоковувалася, адже банк повинен працювати. І тоді він починав знову. Через новий сервер, яких по світі було розкидано, безліч. «Щоб я здох», – сказав якось Ігор, якщо це він і валив усіх з Беретти. На запитальний погляд Кобищі він же і пояснив. Як на мене, неможливо бути однаковим віртуозом у таких кардинально протилежних речах. Це вже фантастика. Хоч у кіно показуй. «Що там, без варіантів?» – запитав Міщун. «Без варіантів», – зітхнув Карпович. «Вислизає». «Та воно все одно нічого не дасть», – додав Ігор, «навіть якщо і накриємо його о той найперший сервер, через який він плутає сліди. Він туди також по-піратськи здерся. Там не знають ніяких його координат». «І що, ніякої перспективи?» – запитав майор. «Практично», – відповів Ігор. «Хіба що...» «Що ж ми, зовсім безсилі?» – обурився СБУшник. «Хакер», – пояснив Карпович. «Їх роками ловлять». Кобище дістав сигарету, хоч під стелею і так вже висіла хмара. Панасюк міряв кроками кімнату і сопів, не промовляючи ні слова. Спочатку він ще кидав якісь репліки, а тепер зовсім замовк. Усі вони, здавалося, чекали лише одного – коли цей комп'ютерний зухвалець припинить спроби і дасть їм можливість розійтися по домівках. Ситуація змінилася несподівано. «Глянь», – вигукнув Карпович, – «не спи, з'явився ще один гість». «Відстежуємо!» Усі скупчилися біля комп'ютерів, втупились у монітори, хоча все одно нічого не розуміли. «Засік?» «Є, визначаємо». «Він увійшов!» «Ще ні, але вони не можуть блокувати». «Нічого подібного. Система заблокована, а він уже там. Він входить. Бачиш, частина мережі не блокується. Все, гайки, вони не можуть її вирубити». «Зараз повністю виробляться. Усе знеструмлять, у них немає іншого виходу, інакше кранти». «Нічого не дасть. Вони вже робили це. Я зрозумів. Там вірус», – це сказав Карпович. «Шановні, там вірус. Він входить у програму свого вірусу, інстальованого туди давно. Очевидно, вони навчилися якось блокувати вхід, і він довгий час не міг увійти туди. А зараз глянь». «Усе. Їм гаплик». Звісно, Ігор промовив інше слово, яке точніше відображало міру катастрофи у комп'ютерній мережі банку. «Що? Поясніть щось!» – не витримався Кобище.
Але всі троє хлопців бігали пальцями по клавіатурі і не звертали на вищі чини ніякої уваги. Панасюк також проштовхався до екрана і тепер їв очима незрозумілі таблиці та символи, дихаючи в потилицю Карповичу. «Є», – сказав Ігор. «Гадом буду є. Але він вже скінчив». «Нічого», – сказав Карпович. «Звідки він?» «Зараз». «Що відбувається?» «Насів на них тепер уже Міщун». «Усе дуже просто», – пояснив Карпович. «Той, хто бомбив мережу, робив відволікаючий маневр для банківських систем захисту. А коли настав сприятливий момент, увійшов паралельно з іншого комп'ютера. Я, наприклад, ще не повністю усвідомив у деталях цей механізм, але 100% увійшли в мережу з іншої машини. Або він же, маючи поруч із собою другий, окремо під'єднаний комп'ютер, або хтось інший – напарник. І йому це вдалося. У банку взагалі, коли це зрозуміли, вирубали всю систему, напевно, навіть знеструмили. Уявляєте, які це збитки? Але це нічого не дало. Це вірус. Він несе на собі всю інформацію банківської мережі. Тепер вважайте, хакер має у розпорядженні матрицю всієї їхньої системи. Вони можуть навіть молотками все порозбивати. Пізно. Їм кранти. Все. Вважайте, цього банку більше не існує. «Тільки не розумію», – додав Ігор, – «чому він увійшов і наче зник? Було видно, що увійшов, а потім…» «Якийсь новий вірус», – знизав плечима Карпович. «Інших пояснень немає. Він не визначається нічим. А другий? Спільник його», – несподівано вигукнув Міщун. «Ти кажеш, через інший комп'ютер. А простежити?» «Що ми робимо?» «Встигли засікти», – сказав Карпович. «Він уже не працює, але принаймні один сервер встановимо. Зараз». На якусь хвилину запанувала тиша, а потім Ігор спантеличено промовив. «Йо-майо! Він же ж тут!» «Де тут?» «Вхід через наш сервер. Офіційно. Біджей Інтернет Провайд. Це ж у нашому місті. Наш провайдер. Напарник входив у мережу через…» «На сервері є його дані, принаймні номер телефону». «Де той сервер?» – кричав Кобища. «Ось». Карпович уже вивів на екран дані про провайдера. «Вовчинецька, 26. Біджей Інтернет Провайд». «Борю», – озвався Кобища до Сердюка. «Бігом туди, кулею, номер телефону цього». «Хакера», – підказав Можейко. А Сердюк із Величком уже летіли сходами донизу, лякаючи тупотінням чергового, що тихенько дрімав на пульті. Це сталося якось саме собою. Не на публіку, адже ніякої публіки не було. Ноги розігнулися самі, відсунувши стілець, на якому сидів, а рука сама злетіла догори. «Єс!» Напевно, так робили всі хакери, досягаючи успіху. Принаймні, цієї миті Борисові так здавалося. Бліде обличчя його пащило, очі сяяли. «Єс!» Монітор перестав кидатися написами, і на ньому застиг останній. Вхід до системи невидимки завершено. Комп'ютерна мережа, до якої інстальовано вірус, Вона не відповіла нічого, лише коротко глянула на нього і зачинила за собою двері. І опускаючись на стілець, Борис натис «припинити». Робота припинялася. До тієї миті, коли вони вирішать, як вірно вчинити з тим, що мали, миттєво вийшовши з програми, Борис вимкнув комп'ютер. У цьому захопленні він і так зробив це на кілька секунд пізніше, а можливо й хвилин. Він не очікував, що за спиною з'явиться Наталка, і це затримало його. Потрібно було тихіше кричати,
Нічого. Вони там однаково нічого не встигнуть. Він вимкнув мобільний телефон. Вимкнув повністю, перервавши його живлення і загасивши табло. Усе. Зажиріться. Тепер шляхів до нього не існує. А в комп'ютері, який зараз спить, чаїться таке, що робить його без перебільшення таким собі центром території, розміром з Україну разом із Бельгією, а може й більшої. Борис не знав, як назвав це диво покійний Олег Маліцький, перед тим, як продати йому, тому і не міг оцінити, що той наче у воду дивився, хоча був далекий від передбачення, що ця машина дійсно може стати чиїмось Армагеддоном. Хвилини тяглися довго, і ось нарешті телефонно-комп'ютерній задзвонив. І капітан Віктор Можейко, зірвавши трубку, без зайвих слів почав водити ручкою, з-під якої на папері народжувався доволі довгий номер із 11 цифр. Воно і не дивно, адже вихід хакера в інтернет здійснювався через мобільний телефон. Кобища прочитав номер у голос і простяг трубку Міщунові. Це знову був той самий номер. Той, із якого телефонував невідомий, що назвався хакером. І про це навіть тепер знав лише майор. Той самий, що фігурував у більш ніж дивному оголошенні в інтернеті. От тепер закрутиться. І Кобища відчув, що не встигає. А Міщун уже набирав номер на своєму мобільному. До операції готувалися і, знаючи, про що йтиметься, направили відповідних людей до обласного вузла телефонної мережі та на ретранслятор мобільного зв'язку. Начальники цих установ були попереджені працівниками СБУ. Їм пред'явили відповідні санкції, і тепер не існувало ніяких перепон для миттєвого визначення їхніх абонентів. Усі завмерли, коли підполковник коротко перемовлявся з колегами, що чергували там. «Так», – нарешті сказав він, – «абонент, якому належить номер, знаходиться орієнтовно в Нововасилівському мікрорайоні», – зв'язувався через Нововасилівський ретранслятор. Телефон щойно вимкнув. «Так що застосовувати ще якісь пошукові методи не вдасться. Зараз дадуть його дзвінки». «Зараз дадуть». І один із них той, що він Кобище свого часу приховав. Так, останній вихідний дзвінок. Ось який номер. Зараз встановлять абонента. Не треба, сказав Кобище. Це наш черговий внизу. Не слабо, прокоментував Міщун. Бігом униз, роздруківку дзвінків за, він назвав число. Що ж, далі буде видно, як поводитися. А поки що майор лише кинув Міщунові. «А вхідні?» «Так, вхідні дзвінки, зараз...» Той продовжував тримати трубку біля вуха. «Останній, прийнятий учора, номер міської телефонної мережі. Встановлюють абонента. Зараз...» «Це сталося швидко. Білодиничі, маслозавод», – сказав СБУшник. І додав. «Бухгалтерія». «У бухгалтерії такого підприємства...» Навіть якщо заводик невеличкий, повинно бути зо 3-4 комп'ютери та електронна скринька, тобто вихід на інтернет, промовив Ігор, відірвавшись від монітора. Тиша запала на кілька секунд. «Ми туди», – смикнувся Кобище. «Вітю, спецназ, опергрупа, бігом, усі на виїзд». До маслозаводу в Білодиничах було 80 кілометрів, враховуючи частину міста, яку належало здолати на шляху від управління. Скільки потрібно буде часу, щоб дістатися туди? Хлопці в камуфляжах уже вантажилися у РАФ, а опергрупу на чолі з Кобищею та Можейком чекали Нева та Дев'ятка. Комп'ютерна спорожніла, біля моніторів залишилися самі програмісти, обговорюючи зрозумілою лише їм мовою деталі історії, як двоє наших хакерів зламали крутий європейський банк. Міщун зім'яв у пальцях пачку Бонда, дістав останню сигарету. На обличчі його застигла розчарована гримаса. Він не вірив, що той, хто прокрутив таку справу, чекатиме на місці ще цілу годину. Випивши ще одну чашку кави, після якої він був упевнений, до ранку заснути не вдасться.
Борис пройшовся по кімнаті. Обличчя помалу переставало пащити. Завтра. Відсипатиметься він завтра. Нехай на це піде навіть цілий день. А все буде завершено сьогодні. Зараз. Щойно тільки подасть звістку Щорс. Цей новоявлений комп'ютерний геній. Що там Кевін Мітнік? Борис відчув захоплення його роботою, усвідомленням того, що їм обом вдалося зробити. І нехай основна роль у цьому була не його, чорта з два зміг би таке зробити цей нервовий, неврівноважений, хоч і геніальний Толя, якби не його, Бориса, настирливість, цілеспрямованість та рішучість. І хай там що, він мав підстави бути задоволеним собою. Минуло майже 20 хвилин з моменту, коли Борис усе згорнув. Толя мав телефонувати за півгодини, адже насамперед мусив навести лад у комп'ютерній системі заводу. Взявши інший, учора куплений телефон, він почав сам набирати бухгалтерію маслозаводу. Схотілося зайвий раз переконатися, чи не переплутав карти, аби не підставити Щорса. І раптом усередині все похололо від здогаду. Кілька днів тому, купуючи в Харкові квартиру для Наталі, Борис говорив зі Щорсом по телефону. З того самого номера, через який він щойно виходив у інтернет. Щоправда, тоді він ще забороненим не був. Але що з того? Такий дзвінок уже відбувся. Сам Толик і казав про те, що мобілка у Білоденичах не тягне. Отже, телефонував з міського телефону. Тепер із цим нічого не можна зробити. Як Толик міг забути про таке? Як цей факт міг начисто вилетіти з їхніх голів? О Боже! Якщо Бориса вирахували в інтернеті протягом тієї хвилини, коли він з'єднувався з невидимкою, то, очевидно, комусь уже відома адреса, де переховується Щорс. Перед очима попливло. А минуло вже 35 хвилин після закінчення їхньої роботи. О Боже! Недаремно Щорс сказав, що всі хакери, в тому числі той Мітнік, ловилися на якихось дурних, незграбних проколах. Ось і його прокол. Тремтячими пальцями він набрав номер бухгалтерії. Не з'єднує. Ще раз. Ще. Нарешті пішов виклик. Борис відчував, як шалено калатає серце в очікуванні отого характерного звуку, коли бере трубку на тому кінці. «Ну, давай!» Нарешті рипнуло, і він почув. «Ало, слухаю, говоріть». Усе наче обірвалося і полетіло в безодню. Це був не Толя. Голос, який відповів, Борис упізнав би по будь-якому телефону. Коли дев'ятка, на якій... Опергрупа та загін спецназу, перебігаючи, розсіювалися по освітленій території заводу. Ось перші з них заскочили всередину. 15-ро. Це не надто багато, щоб охопити таку площу з усіма закамарками, але вони знали, що роблять. Майор залишився на прохідній сам. Усім нутром Кобище відчував, що зараз тут уже не знайдуть нікого. Вони завжди постійно спізнювалися в цій справі, хоча й робили все можливе, діяли максимально швидко. Хакер випереджав їх завжди. Він завжди мислив на кілька кроків уперед. Хоча воно і не дивно. Якщо його мізки здатні були перемагати потужні комп'ютерні системи, то куди їм? Хлопців постріляли зовсім недавно. Напевне, вже після того, як скінчилися перегони в інтернеті. Певна річ, не 4-5 годин тому. Усе це, звісно, вони ще з'ясують. Скільки осіб тут було, в який час і з чого стріляли. Усе це справа техніки. Але не вірив зараз Кобища в те, що цього разу вдасться докопатися до суті. Коли він увійшов до бухгалтерії, нічна зміна вже не працювала.
а сиділа по кутках цехів, здивовано та перелякано вирячившись на спецназ. У бухгалтерії все було перекинуто до гридном. Ніяких комп'ютерів. Точніше, від комп'ютерів залишилися тільки монітори та клавіатура. Системні ж блоки ті, хто тут щойно побував, забрали з собою. Розкидані тумбочки, витягнуті шухляди столів, зламані двері всіх приміщень адміністративної частини. Те саме в кабінеті головного бухгалтера. Про те, що тут відбувалося, нічна зміна не мала ані найменшого уявлення. Можейко вже викликав бригаду експертів. Те, що на хакера полює третя сила, для себе Кобище встановив давно. І те, що він зараз спостерігав, з усіма ознаками, було наслідками їхніх зусиль. Розгарді Яшу вчинили щойно. Монітори у бухгалтерії ще були теплі, як, до речі, і трупи на прохідній. Ця чорна іронія напросилася мимоволі. Традиції було дотримано. Тільки хто подбав про це зараз? Так виходило, тут працювали цілу ніч. Працювали без перешкод. А наліт стався щойно, якихось півгодини тому. Причому спрацювали оперативно. І раптом йому відкрилася суть того, що він зараз спостерігав. Напевно, встановити це міг тільки він. Сівши на стілець, Кобище запалив. Дійсно, все трапилося саме так. Перебуваючи у себе в комп'ютерній, всі вони бачили, як працює хакер. За 5 хвилин до того, як вони виїхали сюди, на цих комп'ютерах ще працювали. Отже, процесори стояли на місці, а він тиснув на клавіші. Оцей гармидер було зчинено, поки вони діставалися до заводу. Проміжок становив 55 хвилин. Якби оті треті знали, де знаходиться хакер, вони просто не дали б йому все зробити, приїхавши сюди раніше. Отже, не знали. А дізналися вже після того, як він припинив роботу. Практично одночасно зі слідчою групою. Висновок напрошувався недвозначний. Знову витік інформації, як і раніше. Тому він, Кобище, і спізнився знову. Хтось такий, хто був до Білоденичів ближче, отримав інформацію одночасно з ним і прибув сюди перший. Він палив, не звертаючи ні на кого уваги, і лише відмахнувся від Можейка, який про щось питав. Думка його працювала в одному, єдино вірному зараз напрямку. Щоб установити, через кого просочилась інформація, не потрібно бути Шерлоком Холмсом. У комп'ютерній залишилися всі 3 програмістів плюс Міщун зі своїм помічником. Усі вони були прикуті до моніторів і робили одну справу. Ніхто звідти не міг видати інформацію наліво. Вони з Можейком та інші оперативники одночасно спустилися вниз і сіли по машинах. На самоті залишився тільки Панасюк. Із самого початку він наче й не брав участі в процесі, лише спостерігав. І, коби ще міг заприсягтися, вийшов найпершим із усіх. Дзвінок, куди потрібно, з повідомленням адреси маслозаводу, зайняв би в нього кілька секунд. А третя сила, судячи з попередніх даних, являє собою доволі потужний механізм. До того ж, очевидно, вона мала неабиякий стимул. Безперечно, йшлося про величезні гроші. Тому не було б нічого дивного, якби такі собі боєздатні та надзвичайно мобільні групи, що належали їй, були розкидані по всій області. І те, що виявилося найближчою до злощасного маслозаводу, отримала повідомлення і за кілька хвилин рванула туди. Застрелити 2 охоронців і вичистити бухгалтерію – на це потрібно небагато часу. Навіть у випадку, якщо вони не взяли хакера, перетрушувати весь заводик для них не мало сенсу, адже хакер був упевнений, що на нього не вийдуть, тому навряд чи ховав би щось. Швидше за все, припинив роботу і миттєво зник. А тоді вони лише облизувалися, позабиравши про всяк випадок комп'ютери та дискети, які познаходили. Якщо ж їм пощастило взяти цього зухвальця, то йому, Кобищі, зробити це вже не світить. Раптом він усвідомив, що саме це питання зараз вийшло для нього на перший план,
хоч логічно було у першу чергу перейматися іншим. Чи спізнилися треті так само, як і він? Майор зітхав, відчуваючи якийсь такий не те, щоб жаль, ніби вболівання за свого ворога, суперника, свою потенційну мішень, жертву. Як не назви цього хлопця, адже ті треті викликали у нього ще менше симпатій, а перспектива притягнути їх до відповідальності взагалі дорівнювала нулю. Хотілося вірити, що швидше за все ніхто і нікого не спіймав на маслозаводі в Білоденичах. Можливо, навіть той, кого називали хакером, ніколи в житті не бував там, а зламав через інтернет першу ліпшу комп'ютерну систему, аби імітувати своє перебування там. Ще й посміявся, уявляючи, як вони зробили цей марш-кидок на 80 кілометрів серед ночі з усією амуніцією, як годиться під час операції. Можливо, навіть він передбачав і дії тих, інших, які також збиралися нагрянути туди, і з якими Коби ще розминувся на якихось 10-15 хвилин. О, було б! А сам хакер сидить тим часом десь у Нововасилівському мікрорайоні, де все-таки запеленгували його мобілку, яку він вимкнув, як завжди, відразу після короткочасного користування. Карпович сказав, що це взагалі був геніальний крок, хоча у цьому випадку хтось усе-таки повинен був увімкнути на ніч комп'ютери маслозаводу. Або ж він сам заздалегідь, якщо діє самотужки. У цих численних версіях починав блукати навіть його розум. І все-таки, навіщо він засвітився? Навіщо так примітивно вийшов через мобільний до інтернету в завершальній фазі своєї роботи? Міг із другого комп'ютера так само заплутати сліди? Що махнув рукою, розуміючи, що є... Руки опускалися. Здавалося, що те, за край чого він ухопився і тримався вже кілька місяців, не бажаючи відпустити, велике неосяжне. Зусилля його жалюгідні та марні, а перспективи не існує взагалі. Напевно, саме тому телефонний дзвінок, який розколов тишу, так ударив по нервах. Хтось телефонував до бухгалтерії о такій пізній порі. Підвівшись і застигнувши нерішуче на якусь мить, під поглядами колег, майор все-таки зняв трубку. «Ало?» Та мовчали. «Слухаю, говоріть». «Швидко ви», – промовив знайомий голос, який Коби ще, напевно, впізнав би за будь-яких умов. «Я впізнав вас». «Я вас також», – відповів майор. Почуття, що виникло, можна було б назвати позитивним, адже голос із трубки автоматично відновлював перспективу того, що хакер залишиться все-таки йому. «Ви не хочете запропонувати мені якоїсь взаємовигідної угоди?» Довелося напружити думку. У цього хлопця все-таки виникли проблеми, якщо вже він пішов на це. Проблеми, такі, якими можна зараз скористатися. «Що ви маєте на увазі?» – запитав Кобище. «Якби така угода мала сенс, – відповіли йому, – то ви б не запитували, ви б знали. А якщо ви там і не можете нічого запропонувати, то говорити на цю тему зайве». Кобище зрозумів. Хакер якимось чином проколовся. І той, хто потрапив сюди після його зникнення, мав нагоду скористатися цим проколом. Того, про що йшлося, не можна було не помітити. Причина могла бути одна – ним уже скористалися. Ті, хто побував тут до нього. Зараз хакер
перерве зв'язок, який від моменту увімкнення його мобільного безперечно відслідковується. «Я можу запропонувати вам взаємовигідну угоду», – сказав Кобище, тягнучи час. «Гарну угоду. Я вже пропонував її. Здайтеся, поки не пізно. А я зі свого боку зроблю все, щоб полегшити вашу долю». «Це ви вже пропонували», – була відповідь. «І мені таке не підходить». У трубці залунали короткі гудки. А Борис, не вимикаючи мобільного, вийшов до інтернету. Зціпивши зуби і тамуючи головний біль, він намагався зробити все максимально швидко, бо не знав навіть, не міг уявити, скільки часу потрібно для визначення службами відслідкування, якщо такі працюють, його конкретного місця знаходження. Але зробити це належало будь-що. Це був останній шанс врятувати Щорса, адже речі, які говорив о той полковник, чи хто він там, красномовно свідчили про те, що Толі вони не взяли. Інакше б йому щось запропонували. І це відкривало набагато гіршу перспективу, яка примушувала, забувши про все, і насамперед про маленьку жінку, що спала через стіну і досі належала йому, іти ва-банк. Усе йшло без зупинок. Інтернетівський невидимка, який залишався живим і неушкодженим, швидко з'єднався зі своєю копією в Борисовому комп'ютері. А коли на екрані висвітилося меню, Борис натис на кнопку «Змінити програму». Те, що невидимка реагував і слухався, було добре. Це означало, що Толя навіть у випадку, якщо його вже взяли, ті, треті, ще не дістався до свого дітища і не віддав йому все. Добре, що так. За будь-яких обставин вони примусять його, а потім уб'ють. Якщо Щорс не матиме змоги зробити це, то зв'яжеться з ним у встановлений час. Точніше, зв'яжуться вже ті, хто його захопив. І тоді можна буде поторгуватися за його життя. Борис швидко обрав змінити коди і додав у кожний шматок тексту після третього слова від початку по літері «М». Тепер тексти у первісній редакції не розблоковуватимуть грошові рахунки, захоплені невидимкою. Потім висвітив змінити пароль і замість того «Данісімо» вів латинськими «Песвенсаріс» – один із пасвордів гри, подарованої Олегом, який чомусь так добре запам'ятався. Нехай додумаються до такої абракадабри. На завершення він вивів на екран «Змінити логін» і ввів своє ім'я та прізвище, якого ніхто не знав. Взагалі ніхто. Тепер невидимка визнаватиме лише його. Хоча ні. Ще свою копію, яка міститься у цьому комп'ютері. Отож, якщо уявити, що зараз сюди хтось вдереться, перша куля повинна призначатися його Вінчестеру. Тепер усе. Він зробив те, що міг, і залишалося тільки сподіватися на краще. Але ні хакер, ні майор Кобище не знали, що надії на краще у цей момент не мали під собою підстав. Оперативники, обшукуючи територію заводу, вже знайшли лаз, влаштований хитрими його працівниками, з підвалу через покинутий каналізаційний люк, яким користувалися для виносу продукції. Обидва вони не мали гадки, що годину тому з нього виліз той, кому належала основна технічна роль у цій катавасії, кого з огляду на це якраз і доцільніше було б називати хакером, і хто, рятуючись від переслідувачів, у темряві зірвався з високої бетонної огорожі. Ні Кобище, ні хакер не знали, що той, хто насправді звався Анатолієм Загурським, все-таки потрапив до рук третіх, уже по той бік огорожі, щоправда непритомним, і що довести його до міста живим їм не вдалося. Місце його падіння оперативники встановили лише зранку по слідах крові на камінні та відбитках шин автомобіля, який забрав травмованого. Тому лише ввечері наступного дня майор здогадався, що мав на увазі хакер, пропонуючи йому угоду. Очевидно, він сподівався врятувати спільника, який вмикав і вимикав комп'ютерну систему заводу. У тих же
хто так невдало розпорядився шансом у вигляді важкотравмованого хлопця, Надія жила ще кілька днів, адже до їхніх рук потрапило 8 дискет. З ними працювали як належить, але безрезультатно. Інформація, яку вони містили, втратила цінність. Та й взагалі вони не мали гадки, куди її прикласти. Нічого дивного, адже той, кого належало вважати точкою її прикладання, був невидимкою. Розділ 36. Момент істини. Цього вечора майор Кобище збирався, забувши про все, лягти спати. Страшенно боліла голова. Дружина зміряла тиск – норма. Просто перевтома. Перевтома та нерви. Але телефон на це не зважав. «Алло, Олексію Івановичу! Капітан Гулей турбує. Ще не спали?» «Майже. Вибачайте, тут телефонує якийсь навіжений. Анонімний дзвінок. Терміново вас хоче. Говорив, знаєте, як казав, що він той, хто телефонував вам на рахунок убивства Олега Маліцького і кому ви пропонували зустрітися. Ось так. Казав, що дзвонитиме за 5 хвилин.